100 учасників проєкту «Пори року» або «Yes, I can» 18 лютого вийдуть на велику сцену театру Садовського, аби представити таланти людей з порушенням опорно-рухового апарату, з проблемами зору та слуху. У виставі, започатковані керівником студії танцю «Болеро» Тетяною Часяковою, також братимуть участь професійні танцівники, дитячий хор школи номер 25. «Пори року» покажуть, як з плином часу змінюється життя, грає новими барвами. Такі досвіди, як для Вінниці, так для України, є новим. До цього інклюзивні вистави створювались лише на закордонних театральних майданчиках. Здесь такой совместный проект, который называется «Времена года». Мы покажем, как меняется время года, то есть какие месяца, что в этом месяце происходит. То есть это, например, Рождество, рождественский вальс, это снег и это какое-то такое холодное состояние мудрости, когда мы призадумываемся о житии. Это полет птиц, когда все в жизни расцветает, весна наступает в жизни. У виставі «Пори року» братимуть участь 5 дівчат на візках. Вони танцюватимуть як під класичні мелодії, так і під сучасні ритми. Для Сюзани це новий досвід, та вона радо погодилась бути учасником такого чудового дійства. Для мене це як виклик собі, бо я деяких, я не дуже публічна особа, вихід на сцену – це для мене трошки важко. Більше треба не просто вийти на сцену, а сплясати. Ну, це дійсно таке переборювання себе і своїх якихось там звичних установок. Ну, і це для мене дуже якби і психологічно, і фізично хороше таке навантаження, яке більше активізує моє життя. Наймолодша учасниця проєкту, 10-річна Яна Верба, захоплюється малюванням, гімнастикою. Танець у її життя прийшов 3 місяці тому, 18 лютого, на сцені театру Садовського. Вона разом з іншими учасниками проєкту буде дебютувати. Мені подобається це. Я танцюю танець українською «Десь по світу». «Десь по світу», ну тільки це на українській переводі. Квитки на інклюзивну виставу «Пори року» можна придбати в Центрі «Гармонія», касах музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Лариса Олійник, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.